Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов и с мовою жестів Уляна Шумило. Вітаем вас. Дивіться сьогодні у випуску. Медикам Донбасу почали нараховувати підвищені зарплати. Наскільки змінилися виплати? Півсотні людей на весь населений пункт. Як живуть селяни у Новомиколаївці? Центр єдиного замовника реорганізували у Покровську. Що від того зміниться для жителів? Новий антирекорд. Майже 40 тисяч випадків коронавірусу зафіксували за добу в Україні. Занедужало більше тисячі медиків і понад 4 тисячі дітей. Про це повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я. У Луганській області позитивні ПЛР-тести отримали 840 жителів. На Донеччині інфікувались 1754 людини. Це найбільший показник за весь час пандемії, зазначив очільник області Павло Кириленко. Медикам Донеччини почали нараховувати підвищені зарплати. Так, лікарі мають одержувати від 20 тисяч гривень, а медсестри – більше 13. Деяким вже надійшли накрутки, нові оклади. Проте не всім, чому і куди звертатися, якщо не отримали обіцяного, з'ясовували мої колеги. Більше оклад медики цієї маріупольської поліклініки отримали наприкінці минулого тижня. 20 тисяч надійшло на рахунки сімейних лікарів, 13,5 – медсестрам. Проте суттєвого підвищення пані Лілія не помітила. Каже, і раніше зарплатня відповідала важкій роботі. Напряжений труд, там совміщали, щоб брали 0,25 ставочки, там, допустим, вислуга літ, от такі от за счет вот этого. А тепер от эту суму, яку назвали на всю Україну. Тепер сюди це все входить. Так сталося, бо за січень виплатили кошти з залишкового рахунку закладу, адже додаткові гроші з держбюджету ще не надходило. Тому були вимушені зрівняти зарплатні. До того ж, тепер на виплати йде понад 90% витрат лікарні. Аби змінити ситуацію, планують об'єднатися з іншим центром та скоротити штат. Це стосується техперсоналу, це стосується, може, частини бухгалтерії і так далі, для того, щоб збільшити суму на розвиття центру. А ось в лікарнях нову зарплатню ще не нарахували, бо заклади й досі оформлюють договори з Національною службою здоров'я. Тому чи вистачить їм фінансування, поки невідомо. Якщо у когось із лікарень не вистачить средств, які вони отримують від НСЗУ по договорам для виплати нової заробітної плати, то такі лікарні будуть дофінансуватися із державного бюджету по окремій програмі. Більше ніж торік на картки перерахували лікарям і медсестрам Покровська. В клінічній лікарні працює більше 100 медиків. З 1 січня оклади підвищили. Я вам скажу середню заробітну плату за 2021 рік. Це приблизно 13500, я говорю, за докторів. Да? А в январі 2022 року ми отримали, ну, давайте так, приблизно 21500. Да? Тобто це на порядок выше, чем в прошлом году. Если так посчитать, ну, процентом на 40-45 мы получили больше. Зарплатный фонд вдалось збільшити завдяки зекономленим коштам. З міської скарбниці дотацій не брали. До місцевого бюджету ми не зверталися, тому що склалася певна економія. Ми зменшили свої витрати, загальні витрати по лікарні, і спрямували їх на виплату заробітної плати з січня місяця. Тобто лікарям 20 тисяч, середньому медичному персоналу 13500. На 0,5 ставки нікого ми не переводили, тому виплатили все вчасно. Кошти вдалося заробити і самій лікарні у співпраці з Національною службою здоров'я. Ці гроші також частково підуть на зарплати робітникам. А от у Краматорську на рахунках лікарень закінчуються гроші та нових надходжень немає. Спеціалісти намагаються підрахувати, чи вистачить коштів на усі витрати. Якщо ні, то також планують укласти ще один договір з НСЗУ про додаткове фінансування. Але працюватиме він тільки півроку. У цей термін, у термін 6 місяців, вони повинні провести якісь організаційні дії, чи то, ну, підвищити свою фінансову спроможність.
Тим часом у МОЗ повідомили, створили контакт-центр. Туди можуть звернутися директори лікарень, медики та чиновники. Фахівці обіцяють проконсультувати щодо нарахування виплат. Валентина Чурікова, Олена Успенська, Олексій Куделя, телеканал «Донбас». І поки сюжет готувався до ефіру, в Міністерстві охорони здоров'я повідомили, всі заклади екстреної медичної допомоги та 97% поліклінік вже отримали кошти, щоб сплатити працівникам зарплату за січень. Медустанови, які надають спеціалізовану допомогу у межах програми медичних гарантій, вже мають сформовані договори. Виплати для них розпочнуться із 7 лютого. 4 порушення режиму тиші зафіксували на передовій. Впродовж доби гаряче було поблизу Талаківки та Пісків. У бік цих населених пунктів полетіли гранати, а неподалік Водяного противник задіяв ще й міномети 82-го калібру. Серед українських військових минулося без втрат, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Мапу бомбосховищ та захисних споруд для цивільних опублікували на сайті Донецької облдержадміністрації. На ній вказані об'єкти, де можна сховатися, якщо виникне надзвичайна ситуація. Наш Олексій Куделя вирішив спитати у місцевих, чи знають вони, де найближчі укриття, та подивився, в якому стані споруди. Це бомбосховище в одному з будинків у центрі Краматорська. Єдине, що працює – вентиляція. Немає ні води, ні електрики, ні каналізації. Але принаймні споруда відкрита. Пан Леонід нам проводить невеличку екскурсію. Тут у нас бомбовіжище дуже хороше. Саме головне, що ніхто нічого не вивозить. Хоча вже винесли. Уже нету. Де шукати найближче укриття, перехожі не знають. Ну, перше право ховатися десь, а де не знаю. Десь в підвалах може. Ну, у нас в домі там підвала немає практично. Тобто десь висотки, може, висоток тут в районі не бачу. У сучасних багатоповерхівках немає бомбосховищ. Найчастіше їх можна зустріти у дворах старих будинків. Однак вони усі зачинені, а вентиляція забита сміттям. Не знають, де розташовані укриття і у сусідньому Слов'янську. Де ближче, я не знаю, але я і сумніваюся, взагалі, у нас все справно, коли тільки на карті знаходяться. Одна з таких споруд у центрі міста зачинена, інша поблизу університету розташовується на закритій території приватного хлібозаводу. Карта бомбосховищ привела нас до затопленого укриття, а від бомбосховища на території колишнього арматурно-ізоляторного заводу не залишилось і сліду. Місцеві розповідають, знають про ще одне місце. В районі, туди, як старому нашому заводу, там котельно-механічний, горгаз. Коли 14-й рік був, знайома туди питалася пойти, говорять, що в хорошому, але їх не пустили. Сказали, для своїх працюючих. Тому вони вернулись назад в квартири. В обладміністрації зазначають, мапу бомбосховищ створили не для того, аби жителі панікували, а навпаки, щоб знали, де можна сховатись у разі потреби. Керівник області наголошує, головне, в якому стані укриття. Ми з 14-го року повинні бути завжди в повній готовності населення для збереження життя та здоров'я свого. Тобто знати, де знаходяться очисні захисні споруди, в якому стані ці захисні споруди. Зараз повністю пропрацьовуються захисні споруди не на момент їх наявності, вони, звичайно, в наявності, але в якому стані і який там елементарний порядок. Рятувальники запевняють, час від часу перевіряють стан споруд. В цілому ситуація, що стосується об'єктів цивільного захисту, укриттів, тому що задавали питання, вона знаходиться в задовільному стані. Є проблематика, звичайно, але вона не така суттєва, як це сам. В основному споруди цивільного захисту готові до дійсно призначення. Мапу бомбосховищ можна знайти на сайті облдержадміністрації. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Він сторонився людей та не чув голосу рідної матері. Труднощі спіткали маленького Олексія з Луганщини. Коли почалася війна, він був ще в утробі. Бойові дії вплинули на здоров'я дитини. Як врятували Олексія, дивіться. Скажи 5.
Наталія Сухіна самотужки навчає сина говорити. Завдяки вправам, які опанувала, дитина потроху пізнає світ. Дидактичні ігри рекомендовані інклюзивним центром. Відкриваю інтернет, читаю, що йому потрібні методики, читаю, яку методику хвалять, яку ні. І от дуже хочу книги для слабослухачих діток. У свої 6 маленький Олексійко нічого не чує. Наталія завагітніла 14-го року. Тоді жила в Луганську і з острахом пригадує, як тікала від обстрілів. Нормального обстеження в лікарнях не було. Город був обезпечений в Луганську. Нас наблюдали тільки, де генератори стояли. Це портативна група, УЗІ портативне, спеціалістів як таких особо не було. Маловіддя визначили лікарі вже в Старобільську. Після термінової операції у дитини не розкрилася легеня. Екстрено кисарили, його спасали. Він сам не дихав, майже місяць він був під вентиляцією. Наслідки дитина відчуває й досі. Наталя припускає, що приглухуватість спричинена прийманням антибіотиків. У хлопчика слабкий організм, тому жінка намагається більше перебувати з сином на свіжому повітрі. Віднедавна прогулянки більш безпечні, адже Олексій чує маму. Коли вперше саділа апарати, пішли ми на качелі. У нас тут є горка, поставили. І от я до нього звертаюся, у нього глазки забігали, і я бачу, що він слышить. Чтобы он меня услышал раньше, я «Алёша, Алёшка!» кричу громко, а это он сразу реагирует. Перші звуки у житті Олексійко почув завдяки допомозі фонду Ріната Ахметова. Пристрої йому встановили 1,5 роки тому, і хлопчик відчуває прогрес. Он понимает, что он делает. Вот ему это вообще не могу ему объяснить. Выбери круги. Он видит, что туда нужно положить круг, и он все собирает и ложит. Квадраты же так дальше, там же шестиугольник. Слухові апарати на чутливі. Отже, Олексій має всі шанси почути вчителя та дістати шкільну освіту. Фонд Ріната Ахметова допомагає таким діткам вже не перший рік. Слухові апарати отримали понад 200 хлопців і дівчат. За 16 років роботи фонду підтримку за різними напрямками одержали 5 мільйонів маленьких українців. Дуже благодарна іменно Ренату Ахметову, працівникам фонду, тому що, знаєте, такої допомоги я не могла б чекати ні від кого. Спасли дитинку життя, дійсно. Завдяки слуховим апаратам Олексій поступово соціалізується. Він уже не боїться сторонніх людей та спокійно може спілкуватися. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Живуть без школи та дитячого садочка, а також доріг. Жителі Новомиколаївки обурені умовами у своєму селі. Мовляв, люди і так виїжджають. Залишилося не більше 100 будинків. Свої претензії місцеві вирішили донести до керівництва громади. Чи домовилися до чогось, розкажуть мої колеги. З півсотні людей на весь населений пункт. Жителі Новомиколаївки кажуть, у їхньому селі вже давно немає нічого, що потрібно для розвитку та навчання дітей. Уйдуть школи, почнуть умирати села. Це так і случилось. Но не делалось с первого дня, сколько я здесь живу, и вот по сегодняшний день вообще ничего не делается. Село без школи, дитячого садочка з двома магазинами, проте з клубом. Будівля не опалюється. До комунальної власності її, можливо, і візьмуть цього року. Нікому ми не нужні, та і все. Це годів 10. Все, отут села не буде. З таким настроєм прийшли жителі на зустріч із головою громади. 3 роки світ зробили, провели, повісили фонарі на стовби. Все є, але світ не горить у нас. Місцеві нарікають, доріг у селі взагалі немає, а траву ніхто не скошує. Та громада тим часом вимагає укладати угоди на вивезення сміття з будинків. Під час зустрічі селяни зачитують передвиборні обіцянки чиновників. Тільки створення нових робочих місць може зупинити відтік молоді сіл. Нас поїжджають скоро всі, тому що ніхто на нас не обращав ніякого внимання.
Голова Удачницької ОТГ Валерій Дугильний надав можливість висловитися кожному. Та відповідає, планує цьогоріч створити комунальне підприємство, яке буде займатися лісосмугами. А це – нові робочі місця. Є плани щодо реконструкції 12-квартирного будинку під службове житло для вчителів та лікарів. Із бюджетом у 67 мільйонів гривень громада завжди рада знайти можливість для додаткових заробітків, говорить Валерій Дугильний. Можна нагребти якусь кількість землі, щоб щось вирощувати і перерабатувати. Тобто, додавлю на стоїмость, щоб вони були, як написано, сировинним придатком. Зерно виростало у машину і у порт. А зі свого зерна могли б і свій хліб випікати, якщо громада зможе купити пекарню в Сергіївці. І ось тут селяни вже припинили слухати голову та склали список проблемних питань, вирішення яких вимагатимуть від влади. Перший пункт – вода. Селу потрібна власна свердловина. А потім нехай займуться дорогами, освітленням і травою. Наталія Бірюкова, Ігор Очеретний, телеканал «Донбас». Центр єдиного замовника реорганізували у Покровську. Таке рішення ухвалили на останній сесії міськради, тож мешканці багатоповерхівок знову отримуватимуть кілька квитанцій на оплату комунальних послуг. На даний час всі підприємства, котрі входили в єдину квитанцію, будуть самостійно надавати мешканцям свої квитанції. Це і Покровськводоканали, тепломережа, і багатогалузеве комунальне підприємство, а також і управителі так звані. Кожен ФЛП, котрий відповідає за обслуговування того чи іншого будинку, буде приносити свою квитанцію зі своїм зарахунковим. Сплатити за послуги, як раніше, абоненти зможуть у банках чи онлайн. Проте, наголошують комунальники, важливо уважно перевіряти номер рахунку на квитанціях. Чиновники обіцяють, найближчим часом у Покровську з'явиться сервісний центр. Туди жителі зможуть звернутися, якщо матимуть проблеми із оплатою комірного. Одну з гімназій Маріуполя ремонтують майже два роки. Колись будівлю взагалі залило дощем, від того на стінах пліснява. Роботи на деякий час призупиняли, бо були проблеми із фінансуванням. Чи став підрядник до праці цьогоріч і коли діти знову сядуть за парти, розкаже Наталія Мнацаканян. Пані Інна – мати двох учнів. Згадує, колись сама навчалася у 27-й гімназії. Тепер сюди мають ходити її діти. Та вже близько двох років навчаються в іншому закладі, бо в гімназії ремонт, який, стверджує жінка, на деякий час зупиняли. Коли ми зайшли в школу, ми побачили, що тут був треш, тому що тут повністю був заліз спортзал. Вода стекла з другого етажа, на перший текла, я не знаю, на полу були лужи, болото було. Недовольство батьків, ну не знаю, нас зашкалювало, якщо чесно. Ну ми зараз тут дуже сподіваємося, що у нас все здвинулось і щось буде, якесь продвіження. У минулого субпідрядника проблеми з фінансуванням дійсно були, погоджуються чиновники. Тож ремонтні роботи уповільнили. Проте наприкінці 2021 року гроші все ж з'явилися. Закупили матеріали та залучили ще одну компанію. Зараз осуществляється залівка полов, для того, щоб було основання, де можна підносити і матеріали, і дальніше обслуговування класу. Ви можете бачити, як бетон подається зараз з машини на другий етаж спеціальною технікою. На сьогодні вже повністю забетонували перший поверх, другий та третій – частково. Вже за декілька днів підлогу планують закінчити повністю. Начальниця дільниці з ремонтних робіт Любов Бучковська розповідає, вже переплановують санвузли та підготовлюють дверні отвори. На даний момент ви можете побачити обшивку стін гіпсокартоном, ми приступили, забетонували коридори, підготовили класи к прийому раствора, тобто там тут, ну, немножко другое різне покриття, тобто тут бетон, там раствор. Завтра ми плануємо заливати там. Приміщення, що були залиті дощами, сушать тепловими пушками. Найбільш пошкоджені ділянки демонтують.
На сегодняшний день закончены работы по разводке систем отопления. В школе уже тепло, в школе уже можно нормально находиться. Полностью закрыта кровля. Кровля уже сейчас не течет, в кабинетах нет влажности и воды. После того, как школа будет просушена, высушена, наберет необходимую температуру, здесь будет выполнена обработка от грибка и плесени. Закінчити ремонт планують до кінця літа, аби вже 1 січня школярі повернулися за парти. Наталя Мнацеканян, Владислав Борисов, телеканал «Донбас». Майже 58 мільйонів інвестицій в модернізацію обладнання на Маріупольському комбінаті «Азовсталь». Розпочали капітальний ремонт турбокомпресору станції номер 6. Триватиме він 9 місяців. Що за цей час встигнуть зробити, розкажуть мої колеги. Це пароелектроповітродувна станція на комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест». Зараз тут триває капітальний ремонт турбокомпресора, що забезпечує дутям домені печі. Робітники налаштовують агрегат під роботу двох сучасних печей. Домені печі номер 3 і 4, вони вже модернізовані. І щоб забезпечити дані печі дутьом, необхідних по заданню доменного цеха, необхідно модернізувати і обладнання, яке працює на них. Капремонт триватиме до вересня. Роботи ще багато, кажуть металурги. Ремонт йде з модернізацією, заміною всієї проточної частини, заміною роторів парового і воздушного ротора. Діафрагми міняються. Також буде реконструкція воздухоохладителя. Вот 1400 буде мінятися на вот 2000 для увеличення производительності. Щойно повітроохолоджувач оновлять, під час виробництва суттєво зменшаться витрати теплової енергії. Менше гігакалорій й теми, більше коштів зекономлять. Виконаний проєкт і подано предложення з значительним економічним ефектом. Предварительний розрахунок від економ-ефекту складає економію 1 мільйон гривень. Також планують осучаснити повітропроводи. Загалом у цей проєкт група «Метінвест» вкладає майже 58 мільйонів гривень. Ольга Григор'ян, телеканал «Донбас». Учасників національної збірної України на 24-х зимових Олімпійських іграх привітали юні спортсмени Краматорська. Понад 100 фігуристів та хокеїстів вийшли на міську льодову арену та винесли прапори України та Національного олімпійського комітету. Цього разу до Пекіну не поїхав жоден представник Донеччини. Та в управлінні фізкультури та спорту певні, це лише справа часу. Вже другий рік поспіль у нас працює льодова арена. У нас багато дітей займається. Ми залучаємо тренерів із інших міст. Тому у нас більш масово це хокейна школа. У нас перша команда хокейний клуб «Краматорськ». У нас один тренер є вже по фігурному катанню. Тому ми маємо надію, що колись у нас будуть олімпійські чемпіони. Це довгий труд. В першу чергу це все залежить від дитини, трудолюбия, яке якраз закладається в дитинстві. Если ребенок будет трудолюбивый, целеустремленный, и в первую очередь у него будет развиваться любовь к своему виду спорта, то у него все шансы попасть на свою Олимпиаду в будущем. Нагадаю, церемонія відкриття 24-х зимових Олімпійських ігор відбудеться завтра у Пекіні. І на цьому час завершувати наш випуск. Залишайтеся із телеканалом «Донбас». Хай щастить!